Сьогодні у випуску. Міністерство охорони здоров'я дозволило Волинській області пом'якшити карантин. Як випускники відсвяткували останній дзвінок в онлайні? Та про велосипедні доріжки для Луцька. Коронавірус в Україні не відступає. За добу 28 травня зафіксували 429 нових інфікованих. Тож тепер загальна кількість хворих з початку пандемії в країні становить 22 811. З них для 679 недуга закінчилася летально, однак видужали вже майже 9 тисяч людей. Найбільше хворих зареєстрували на Рівненщині, Львівщині, Чернівецькій області та Києві. На Волині ситуація трохи краща. За добу в області зафіксували 12 нових випадків. Окрім того, в Міністерстві охорони здоров'я дозволили перейти до наступного етапу пом'якшення карантину трьом областям – Луганський, Закарпатський та Волинський. Тож тепер остаточне рішення повинна прийняти спеціальна комісія при обласній державній адміністрації. З 1 червня в Україні планують дозволити працювати басейнам та фітнес-центрам. Міністерство охорони здоров'я опублікувало умови їх роботи. У залах одночасно може перебувати максимум одна людина на 10 квадратних метрів. Відвідувачі будуть користуватись лише половиною шафок і душових кабінок. Кардіотренажери мають бути на відстані мінімум 2,5 метри один від одного. Використання антисептиків, вимірювання температури на вході і вологе прибирання з дезінфектором – обов'язкові умови роботи як для спортзалів, так і для басейнів. До роботи останніх теж є особливі вимоги. У 50-метрових басейнах може перебувати на одній доріжці максимум 6 плавців. У 25-метрових – відповідно вдвічі менше людей. Однак, чи зможуть з 1 червня волиняни відвідати зал або заняття з плавання, поки що невідомо. Це вирішить обласна комісія з огляду на епідеміологічну ситуацію в області. До слова, ця комісія поки не дозволила відновлювати рух транспорту на Волині. У Волинській області дозволили пом'якшити карантин. Як розповіли у Міністерстві охорони здоров'я, за усіма трьома ключовими показниками Волинь відповідає нормам. Тож обмеження, зокрема, щодо курсування громадського транспорту, скасовують. Всі люди, які хочуть кудись поїхати, де буде відновлено транспорт, можуть купляти квитки, де це буде продаватися і їхати. Втім, пом'якшують карантин не на всій території області. Зняти обмеження не можуть у Ковелі, Ковельському районі та селищі Олика Ківерцівського району, а саме місцевій психіатричній лікарні. Там продовжують фіксувати нові випадки інфекції. У цих місцях залишається критична ситуація і показники, а саме інцидентність перевищують допустимі норми. У Луцьку ж усі показники дозволяють зняти карантинні обмеження, зокрема відновити роботу громадського транспорту. Відповідне рішення прийняли на сесії Луцькради. 28 за. Рішення прийнято. Лучанам нагадують, що послаблення карантину не означає, що вірусу вже немає. Хвороба залишається, небезпека залишається. Тому ми просто повинні пам'ятати, що дотримання тієї дистанції, яку назвали соціальною, 1,5-2 метри, вона залишається. Відвідування магазинів, наших ринків, інших закладів в масках залишається. В транспорті перебування в масках обов'язкове. Тож у міськраді кажуть, що з 1 червня у Луцьку запрацює транспорт. Релігійні та спортивні установи також відновлять роботу, але з обмеженням. Не більше однієї людини на квадратний метр та 10 людей у приміщенні відповідно. З 3 червня почнуть працювати дитсадки, з 10-го – заклади харчування. Також відновлять міжміське та міжобласне сполучення і навіть роботу готелів. Марія Вавренюк, Василь Марищук, 12-й канал. Через відсутність громадського транспорту на луцьких дорогах багато людей перейшли на велосипеди. Тож двоколісних у місті чимало, а от безпечні доріжки для них є не всюди. Зокрема, на вулиці Ківерцівській. Місцеві мешканці навіть зареєстрували петицію на платформі «Відкрите місто», аби на проблему звернула увагу міська влада. На вулиці Ківерцівській, особливо в частині, починаючи з будинків номер 20 та далі аж за міст на 40-й квартал, відсутні як пішохідні, так і велодоріжки. Якщо зі сторони заводу «Мотор» ще збереглися хоча б якісь залишки пішохідної доріжки, по якій під час дощу неможливо ні пройти, ні проїхати велосипедом, то з протилежної сторони немає взагалі нічого. Тільки протоптана людьми земляна стежка, яка під час дощу теж стає практично непрохідна.
Автор петиції також додає, що на цій вулиці дуже інтенсивний рух автомобілів, що створює небезпеку для велосипедистів, які вимушені рухатись в одній смузі з машинами. Та й сама вулиця потребує капітального ремонту. За словами заступника Луцького міського голови, вулиця є у списку об'єктів для ремонту, зокрема проїжджа частина та тротуари. При можливості, коли будемо вже дивитися, скільки буде виділено коштів, бо це фактично буде, якщо буде робитися, то буде робитися в цьому році за рахунок державного бюджету. Якщо ні, то на майбутній періоді ми будемо зробити з міського бюджету, і обов'язково ми стараємося, щоб хоча б одна сторона була облаштована на доріжку. Загалом же у Луцькраді розуміють, що велосипедних доріжок в місті мало. Звичайно, недостатньо, але по тій концепції, що пропонували, тобто є бачення, як з'єднати деякі квартали, як де їх розташувати, ці велодоріжки. Поки що держава не виділила гроші на ремонт Ківерцівської, в рамках якого і планують збудувати там велодоріжки. Але місто не забуває і про вже наявні. Зокрема, на Рівненській завершують облаштування новозбудованих смуг для двоколісних. Букети, шкільна лінійка та традиційні урочистості. Ці незмінні атрибути свята останнього дзвоника, яке закриває навчальний рік у школах, цьогоріч довелось змінити через епідемію коронавірусу. Чимало шкіл перенесли святкування у режим онлайн. Організовують онлайн-конференції учнів із їх класними керівниками. Є й інший варіант – запис відеороликів та звернень заздалегідь. Ось такий відеоролик, до прикладу, підготували у 25-й школі. Записували відеозвернення вчителі та учні. Все майже як на традиційних лінійках. Ми дякуємо дирекції школи за те, що ви дали нам можливість отримати хорошу середню освіту. Дякуємо організаторам шкільних заходів. Для нас в такому віці це було справді необхідно і важливо. І останній дзвінок, хоч таки віртуально, але звучав. А ось у 4-й гімназії також підготували ролик з виступами вчителів та директора. Всі бажають учням приємного та, головне, безпечного відпочинку влітку. Промайне літо, і дуже швидко, і нас усіх знову покличе дзвінок до нових знань, до нових вершин, до рідної гімназії. Що ж до оформлення табелів, то їх, кажуть у Міністерстві освіти України, потрібно видати школярам не пізніше 15 червня. Видавати їх планують за окремим графіком, аби у школах не було великих черг. Оголошується 2019-2020 навчальний рік завершений.